Телеканал «Футбол» представляє. Усі ми різні. Спокійні. Грізні. Веселі. Сміливі. Безтурботні. Але скоро станеться те, що об'єднає країну. Приготуйся до найграндіознішого нового сезону телеканалу «Футбол». Радість, сльози, надія, гордість, очікування, злість, щастя і незабутні моменти перемоги. Уся велич футбольних емоцій, що єднають планету. Легендарні Ліга Чемпіонів та Ліга Європи. Неповторні українські чемпіонати. Топ-чемпіонати Європи. Ніч Ліги Чемпіонів. Один на один з Гамулою. Новини, аналітика, експерти та футбольні розваги на будь-який смак. Ми різні, але єдині футболом. Усе заради тебе, глядач, вболівальник. Новий сезон на телеканалі «Футбол». Це більше, ніж гра.